Тут панує аура сірості та сирості. Це один з хмельницьких гуртожитків. У маленькій кімнаті на 6 квадратних метрів разом з двома дітьми тулиться Марина Кладенчук, переселенка з міста Брянка Луганської області. Дуже добре, дуже багато, вони допомагають нам. Ну, именно люди, которые, может быть, у них тоже была какая-то сложная ситуация в жизни, именно те люди помогают, там, то картошечки даже принесут, то там. Ну, все, что у нас есть, это все приобретенное людям. Даже холодильник наш, телевизор. Мы приехали в одних сандалетах и босоножках. Марина тікала від обстрілів у 14-му. Її у скруті вагітну лишив чоловік. Дитина народилася вже у Хмельницькому. У Арсена виявили складні вади здоров'я, ДЦП та глухоту 3-4 ступеню. Після пологів Марина деякий час жила у селі, а згодом у Деражні. Проте змушена була перебратися в обласний центр. Постоянно їздили з Деражні, кожен день сюди на масажі, в турботу, там, в Агапу. Постоянно їздили, дівчатки нас беруть, роблять масажі, там, лечать нас. Тяжело з Деражні їздити. Ми поэтому попросилися сюди поближе в город, щоб з ребеночком тут. Зараз Арсену 2,5 роки. Малюк поки не сидить, не повзає, не говорить та майже весь день проводить на руках у матері. Трохи перепочити жінка може лише тоді, коли зі школи приходить 13-річна донька. Марина одержує допомогу з інвалідності для сина та виплати для внутрішньопереміщених осіб. Всього близько 3000 гривень на місяць. Арсену безкоштовно надали слуховий апарат, але таких пристроїв потрібно 2. Жінка цього дозволити собі не може. Один апарат 18 тисяч. 18 тысяч, а один сейчас не нужен. Да, один есть, нам выдали. Государство выдали, мы носим то на одно ушко, то на второе. Но нам говорят, что нужно 2. При его слухе нужно 2, чтобы он слышал, откуда идет звук. Марина Кладенчук все ще вірить, що війна на її рідному Донбасі рано чи пізно скінчиться. А от чи буде змога та бажання повернутися туди, не знає. Світлана Русіна, Сергій Захаров для інформаційного випуску.